Григір Тютюнник, дивак, оповідання скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки літ на річці тоненький, так і з'яє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь мирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу, хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків. У тинах. Вони стоять тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризумники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину, присяде навпочепки і водить пальцем сюди-туди. Дивись, хата виходить, Бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепирівши зюба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот. І, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько гі-гі і подасться в сосни. У бору снігу мало. То там то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками, стримлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед з смілкою на зрізах, тихо навкруги і затишно, тільки часом шелесне гіллю вальок снігу, струшений вітром з верховіття, десь неподалік чути цюк-цюк-цюк дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися. Дух спирає під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба ще одна впала, ось ще він дроворуб, але стає навшпеньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлів його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Зригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у везенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під подошвами в Олеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь, чобітками снігу, під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. Збовдурів дим угору то полиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром. Сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миє. Виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів, Лід гнеться, ворогкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломен цівками цебенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличу з горту, гайда з нами, подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? У відповідь Олесь. Він ще молодий, дітвора сміється, дивак. А Федько тойкало, розбишакувата, вишкірів зуби і, указуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника, підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж полями. Олесь з гарячу ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно мов за колісі потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося молистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кошер, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесеві маленька хата під кущем, водяної папороті, а в тій хаті він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав, вийшов, ніхто тебе не займає. Іди куди заманеться. Ось Карасик пливе. Цап'єго, зап'ється. день, дядьку. Як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву щука. У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти, видухнув Олесь і ляпнув долоною по льоду. Та щука і не поворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатити під бором у те місце, де була щука, аж доки під чоботком не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір, а Олесь сидів посеред річки поруч зеленої, з зеленою, зряської калюжі і плакав. Під мостом бився опалій вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила А сьогодні діти ми будемо малювати горшечок. Потім дістала з портфеля горшечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє той інше ринко або макітерко. І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і, здушити на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, туточки?» Олесю, адже я наказувала всім малювати горшечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому і додала я поставлю тобі двійку. У класі вірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо. А ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із за парти і рушив до дверей. Куди це ти здивувалася учителька. Олесь похнюпився я так не хо. Як це так? Горшечка отого не хочу малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички, у бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшачі тім'яхи. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки. Бух-бух, дзень соки розприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав. Осикові трухляки ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вірхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузеньку ополонку, і яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на виїн і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожида Федько тойкало. На попоїш, сказав ніяковіючи і утиснув Олесеві в руку подавлений, теплий пиріг. Бери дурний з м'ясом. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене спрядива та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, подібне до башличка. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся, а вчителька сердилася, як ти пішов гиги, -ги, страх. Потім крикнув Гаття в і подався до річки трусити ятері. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнула пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути. Сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа. Ано-но, озрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на кони. Гаття в'йо. Поминули провалля майже щерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. Діду, чого про мене кажуть дивак? Невстріливий, значить, дивний яси. Прокіп двома пальцями, як щепцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні, Ед фармазони, ти їх не слухай. Помовчав, а далі. Воно, звичайно, правильно завзяття в тебе обмаль. Усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та отак побіля них, отак, того ліктям, того почотом. Гульк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О. Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалася? Це, як путня щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із кирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи онучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навильник скину і знову дерся на скерту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо, як навіщо озвався з пітьми прокіп. Це ж собі, а не теші. Хе-хе, ти знаєш, що таке теща? Ні. Підросте, що знаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, своєї Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш, воно ж таки груз. Поверталися додому в темряві, ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батагом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться прокіп, гарненько, цьох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко прокіп, зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу слухай і на вус мотай тут на землі не бити не можна, тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно намитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв. Олесіві зробилося сумно, закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів, густі рожеві сіті і привітно світяться вікна в хатах. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп, вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали, чобітьми загомоніли. Отож я їй кажу, говорив дід не глемет за він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні». Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч, змер соночку, а ти ножки на чарінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився. Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп, а йому нічого такого й не казав. Він їв швидко винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика телесика. Злякано коли відьма, гризла дуба і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. У досвіта знову загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.